Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Всіх вітаю на каналі Халяль Рум. І сьогодні, дівчата, ми будемо балакати про декоративну косметику. Сьогодні, дівчата, я хочу вам розповісти про автоматичний олівець для очей Etude House фірми. Це Корея. Дуже зручний, дуже цікавий. Поближче дивимося. Отже, ось наш олівець фірми Etude House, як я і казала. Серія називається Bling Bling. Колір, дівчата, я замовила собі зараз номер 11 Rose Star. Те, що в нас це Корея, будь ласочка. Ось, Made in Korea. Дуже зручно, що можна відкрити, прокрутити. І він дуже гарно наноситься. В нього є трішечки блискавок. Тому він дуже гарно виглядає, як для денного макіяжу, так і для вечірнього макіяжу можна вибрати. Тому давайте зараз подивимося, як він буде виглядати на очах. Зараз зробимо два варіанти. Ви подивитесь, який вам сподобається. Перший варіант – це в нас буде повне покриття віка. Другий варіант – це буде частичне покриття віка. А ви вже в коментарях напишете, що вам дуже до сподоби. Ну що, поїхали? І так, наш перший варіант готов. Тепер другий варіант. Треба нам взяти або внутрішній кут, або до зовнішнього кута. Я люблю більше, коли зовнішній кут. Трішечки прорисовую. Потім беру пензлик. І трішки розтушовую. Ось так. А щоб був більш виразливий колір і більш виразливий наш погляд, ще ми можемо додати, дівчата, сюди сурму. Пам'ятаєте? Про неї я вам розповідала. Вона натуральна, добра. І якщо ми трішечки її додамо, то наш погляд матиме зовсім інший вигляд. Тут в мене є сурма, тут в мене немає сурми. Зараз додавлю вже сюди. Ну, тепер дивіться, який в нас... Ми вже маємо гарний вираз наших очей. Що більше вам сподобалось, то пишіть в коментарях. Я дуже рада, що ви з нами. Дякую вам за це. Якщо сподобався вам наше відео сьогодніше, то, будь ласочка, не забудьте лайкнути, підпишіться на наш канал і не забудьте про дзвіночок, щоб ви получали всі новинки, які в нас будуть. Ну що, до нових зустрічей!